Друзі, вітаю на каналі Верба. This video will be in Ukrainian. And if you do not understand everything yet, please just use English subtitles. And maybe watch the video a few times to learn more vocabulary from it and to practice your listening skills. And if you are not subscribed yet, please consider subscribing to learn the Ukrainian language in Verba School. Okay, ready? Let's go! Сьогодні ми будемо вчитися представлятися українською. Для цього нам треба пам'ятати 3 головні кроки. Перший крок. Хто ви? Скажіть, як вас звати? Наприклад, мене звати Лінсі. Або я Лінсі. Якщо це інтернаціональна зустріч, можна сказати, звідки ви? Я з Британії, я з Америки, я з Польщі. Формула «я» плюс генітив. Або ваша національність. Я англієць, я шотландець, я американка, я італійка. Або ж де ви живете? Я живу в Берліні, я живу в Римі, я живу в Нью-Йорку. Формула «я живу» плюс локатив. Другий крок. Чим ви займаєтеся? Тут важливо сказати не тільки назву вашої професії, а й сказати 1-2 фрази про те, що ви робите. Наприклад, я учитель, я журналістка, я лікар-онколог. Або я працюю учителем, я працюю журналісткою, я працюю лікарем-онкологом. Ми кажемо «я працюю» плюс інструментал. Учителем, журналісткою, лікарем-онкологом. Також можна додати, де саме ви працюєте. Я працюю учителем у школі. Я працюю журналісткою у газеті «Таймс». Я працюю лікарем-онкологом у клініці «Київ Медикал». Далі скажіть, що саме ви робите. Сфокусуйтеся на результаті своєї роботи. Скажіть, чому вона важлива, або чому ви любите свою роботу. Я викладаю англійську мову в молодшій школі. Моя ціль – навчити дітей любити англійську і вчитися із задоволенням. Я обожнюю працювати з дітьми. Або я лікую людей із раком шкіри та інформую про небезпеку перебування на сонці у своєму блозі. Іноді гарна ідея додати гумор. Я пишу статті про корупцію. Мільйонери чомусь не дуже мене люблять. Я знаю, що іноді сказати лаконічно дуже важко. Тому раджу вам сісти, подумати, що ви хочете сказати про вашу професію. Написати цю фразу і повторювати її щодня, поки не запам'ятаєте її добре. І третій крок. Інші деталі в контексті. Якщо це ваш виступ і ви будете розповідати про щось, скажіть тему вашого виступу. Сьогодні я розповім вам про ігри на уроках англійської мови. Або сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо завжди наносити сонцезахисний крем.
Якщо це просто знайомство учасників якоїсь зустрічі, можна додати цікаві факти з вашого життя. Наприклад, щось про ваші хобі. У вільний час я малюю картини або вишиваю. Я непогано граю на гітарі, люблю слухати рок-музику. Я люблю бігати і часто беру участь у маратонах. Або можна сказати щось важливе для теми зустрічі. Наприклад, якщо ви прийшли у розмовний клуб з української мови, можна сказати, чому і як довго ви вивчаєте українську мову. Я вивчаю українську мову, тому що моя бабуся була українкою, і я хочу знати більше про українську культуру. Або я вчу українську мову півроку і планую поїхати в Україну після війни, бо я дуже хочу побачити Київ. Отже, 3 головні кроки. Хто ви? Чим ви займаєтеся? Та інші деталі у контексті. Зараз послухайте, як я і мої друзі представимо себе. Привіт! Мене звати Ніка. Я українка з Луганська, але зараз живу в Тернополі. Я працюю вчителькою української мови в школі Верба. Створюю відеоуроки та онлайн-курси з української мови. Моя ціль – популяризувати українську мову та культуру у світі. А ще я колекціоную ілюстровані книги та вишиваю. А ще проводжу багато часу зі своїм лабрадором Купером. Всім привіт! Мене звати Іра. Я українка з Херсону, але зараз проживаю у Львові. Я викладаю англійську та грецьку українцям. Також у мене є психологічний клуб, де ми розмовляємо про психологію англійською. У вільний час я займаюсь вишивкою, а також полюбляю читати книжки. Мої улюблені жанри – це історія, політика, наук-поп, а також магічне мислення. І один із моїх улюблених письменників – це американець Тімоті Снайдер. Вітаю! Я Михайло. Я живу в Україні. Я бізнес-аналітик в IT-компанії. Працюю з VR-технологіями та доповненою реальністю. У вільний час я люблю грати в ігри та читати книжки. Мої улюблені ігри – це глобальні стратегії. А зараз ваша черга. Напишіть, як ви представите себе українською в коментарях. Адже вам потрібна практика. Друзі, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та зробіть репост. І до зустрічі на каналі Верба.